Розкажіть нам детальніше, скільки дітей на Львівщині народилося за сьогодні, якщо маєте такі дані. Я маю дані за 7 місяців 2022 року народилося 10216 дітей. З них 5256 хлопчиків і 4960 дівчаток. За сьогоднішній день у нас статистика протягом доби буде на ранок. Станом на зараз вже є відомо, скільки народилось? Ну, по місту, я маю статистику по місту Львова. Народилося 15 дітей. А скільки з них хлопчиків, скільки дівчаток? На 8. Ну, дівчаток завжди народжується більше, це такий загальновідомий факт. На 100 народжених хлопчиків припадає 106 народжених дівчаток. Навпаки, перепрошую, на 100 дівчаток народжується 106 хлопчиків. Тому, але до репродуктивного віку ці цифри зрівнюються, і в час репродуктивного віку хлопчики, дівчаток практично. То серед цих 15, то скільки хлопчиків, скільки дівчаток? Тому поки народжуються діти, в нашої країни є велике майбутнє. Народилося 10 дівчаток і 6 хлопчиків. Ну, до кінця доби, так розуміємо, ця статистика ще має змінитися. Будемо бажати успіху тим жінкам, які в ці моменти чекають на народження незалежних і вільних українців, маленьких наших продовжувачів українського роду. Пане Михайле, ми знаємо, що від часу повномасштабного вторгнення Львівщина стала таким величезним прихистком для тих людей, які внаслідок війни змушені були покидати свої території. І, зокрема, пологові відділення Львівщини також стали такими хабами для прийняття жінок. Скільки жінок із внутрішньопереміщених осіб народили за цей час на Львівщині? Чи є така статистика? Звичайно, за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну народило 1200 жінок, які є тимчасово внутрішньопереміщеними особами. Звичайно, найбільша кількість дітей народилася в місті Львові, зокрема в Львівському обласному клінічному перинатальному центрі, в пологових відділеннях 3-го медичного об'єднання міста Львова, ну і також по стаціонарах пологових відділеннях області. І слід зазначити, що збільшується кількість жінок, які є вагітними чи переміщеними особами. Тобто це близько 2000 жінок перебувають на обліку. Тобто вони є вагітні, хтось вже народив, хтось стає на облік. В середньому біля 2000 жінок перебувають на обліку в лікувальних закладах міста Львова і області. Це також вказує на нашу незламність, на нашу сміливість, бо жінки, які втратили фактично все, переїхали і не бояться давати нове життя в умовах інших, нових для них. І останнє запитання. Сьогодні таке особливе свято. Ми знаємо, що у низці пологових відділень на Львівщині завжди до Дня Незалежності організовували різні акції. Чи відомо вам щось про такі сьогодні? Я перепрошую, пропав зв'язок. Можна ще раз? До Дня Незалежності у пологових будинках Львівщини організовували завжди різні акції. Чи відомо вам про такі акції, які відбулися сьогодні? Цього року в час воєнного стану таких акцій не було проведено, які були кожен рік, дарували вишиванки. Ну, цього року в силу таких обставин, таких заходів не відбувалося. Ну, як мінімум, ми сподіваємося, що в наступному році ці заходи будуть набагато кращі. Як мінімум 16 найкращих акцій все-таки відбулося, бо вони дали нове життя для українців маленьких, на яких ми дуже сподіваємося у нашому майбутньому. Михайло Степанчак, лікар-акушер-гінеколог Львівського обласного перинатального центру, експерт Департаменту охорони здоров'я, акушерства і гінекології, був із нами на зв'язку.